Не тільки естетично, а й корисно. Тварини ніби ожили на стіні однієї з груп садочку в селі Туриця. Тут свій творчий задум реалізувала художниця-переселенка з міста Бориспіль пані Марічка. Я хотіла тут передати світ тварин, як вони розмовляють між собою, їхні цікаві історії. Як ви бачите, вони друг з другом спілкуються. Ну, що в них така мальовнича зелена планета Земля, яка нас всіх окружляє, і вони раді на ній жити. Так, через творчість можна і розвивати дітей. До прикладу, у цій групі художниця зобразила патріотичну композицію. Ось вони в моїй голубі миру символічно несуть символіку України. Зорятка. Пані Марія – професійна художниця, малює з дитинства. Здебільшого портрети. З березня з родиною переїхала у Закарпаття. Село Туриця стало другою домівкою. Аби бути корисною людям, які прихистили, вирішила подякувати творчістю. Щоб діткам було веселіше, їм на радість. Тут дуже добрі люди, які завжди підтримують і допомагають. Дуже хочеться, щоб тут також я відкрила, щоб дітки займалися малюванням. Дуже їм розвиток більш підходить, щоб вони також мріють і хочуть бути малювати. Ідея, замовлення і реалізація. Буквально за місяць втілити у життя задум вдалося завдяки фінансовій підтримці міжнародної благодійної організації «Людина в біді». Дітки хочуть, щоб було затишно у садочку, і це дуже гарний проєкт був, міжнародна організація словацька «Людина в біді», і саме вони допомогли нам реалізувати цей чудовий проєкт. І зараз у нас така гарна, чудова стіна і в старшій групі, і також ви бачили в молодшій групі. Коли задоволені діти, то задоволені і ми. Надзвичайно цікаво їм було спостерігати за малюнком, все оживало. Кожного дня вони бачили, як оживає картинка. Спочатку це було просто у сірих фарбах, чорно-біле, і кожного дня оживало і ставало все гарніше, і вийшло ось так чудово. Це не єдиний приклад, коли переселенці у різний спосіб намагаються віддячити за теплий прийом місцевим жителям. Чимало з них вже й знайшли роботу у громаді або ж у сусідніх, адже тут докладають максимум зусиль, аби вимушеним гостям було комфортно. Співпрацюємо тісно із міжнародною організацією «Люди в біді». Представництво її Словаччини постійно у нас допомагає облаштовувати і покращувати умови для проживання внутрішньо переміщених, і в тому числі ті заклади, де проживали і де відвідують дошкільні заклади або заклади загальної середньої освіти діти із внутрішньо переміщених осіб. Тур'єрементівська громада стала прихистком для переселенців. Наразі тут проживає 430 осіб. Від початку вторгнення агресора чимало зупинялися, аби перепочити і рухатись далі за кордон. А деякі вже й повернулися додому.